2020 році через вплив пандемії українці віддали перевагу онлайн-шопінгу. За рік кількість покупок через інтернет у порівнянні з показниками 2019 року виросла на 41%. Через коронавірус люди намагаються уникати натовпів і за можливості не ходити до магазинів. У час, коли найкращий захист від хвороби – залишатися вдома, «Нова пошта» розпочала акцію з доставки медикаментів з аптеки до дверей за зниженими цінами. У період карантину українці почали частіше купувати онлайн. Зокрема, це стосується і медикаментів. Акція зручна для клієнтів. Ви отримуєте посилку за вказаною адресою до дверей у вказаний зручний для клієнта час. Для клієнтів це подвійна вигода, тому що доставка йде до дверей і у інтернет-магазинах ціни нижче, ніж у звичайних стаціонарних аптеках. В акції беруть участь аптеки-партнери. Їх повний перелік вказаний на офіційному сайті поштового оператора. Механізм простий. Клієнт має зробити замовлення онлайн, обрати спосіб доставки кур'єром нової пошти, а він вже сам забере його з терміналу і доставить замовнику додому. При цьому розмір знижки на послугу доставки може становити від 25 до 75 гривень. Це залежатиме від ваги посилки. Представники нової пошти наголошують, процедура повністю безпечна. За бажанням клієнт може скористатися безконтактною доставкою. Так, це безпечно, да, в мене є окуляри, антисептик. Після кожного контакту з клієнтом обрабатуються руки. Клієнт за бажанням може отримати безконтактну доставку, тобто я можу залишити біля дверей вантаж, якщо йому так зручно. Акція на адресну доставку медикаментів за ціною доставки до відділення триватиме до 31 травня включно. А з усіма подробицями карантинної пропозиції можна ознайомитися на офіційному сайті нової пошти.